дуже гарячі бої йдуть на Донеччині в районі міста Часів Яр. Як ми знаємо, Бахмутський напрямок, де росіяни прагнули саме до 8-9 травня захопити це місто. Головнокомандувач Сирський про це говорив. І не вдалося росіянам цього зробити. Можемо вже це стверджувати абсолютно впевнено. От кадри від спецпідрозділу «Кракен» із Часового Яру. Бачимо понищене місто, але повністю воно під контролем наших військових перебуває. Жодного російського окупанта у Часовому Ярі немає, як стверджують наші українські військові. Про цей напрямок, про боротьбу з ворогом на Донеччині спілкуємося далі із українським військовим. Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, з нами на зв'язку. Пане Олеже, вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Отже, хотів би вас розпитати про те, що відбувається зараз в районі Часового Яру, і нагадаємо, якраз ми вже нагадали, зрештою, слова головнокомандувача Сирського про наміри ворога захопити місто до 9 травня. Як саме вдалося зірвати цей намір ворога? Яка зараз ситуація поточна біля Часового Яру? Якщо брати про чергову сакральну дату 9 травня, це було зрозуміло, що Часів Яр їм не вдасться захопити. Однак у російського командування, скоріш за все, були більш прагматичні плани. Це захопити все ж таки і Богданівка, Іванівське, Кличківка, Андріївка. Саме це вони хотіли зробити до інавгурації свого так званого президента. Однак це їм не вдалося на сьогодні. Тому вони ставлять нові для себе задачі. Тобто задачі – це продовжувати штурмові дії Часового Яру, дійсно захопити Часів Яр. І їм це поганенько вдається, тому вони переглядають свою тактику. На сьогодні ми можемо спостерігати, що штурмові дії продовжуються на всьому відрізку нашого фронту. Вони не зупиняються ні в кількісній своїй стадії, ні в залученні бойової техніки. Однак можна сказати, що на сьогодні вони будуть намагатися штурмувати безпосередньо Часів Яр. Для цього, скоріш за все, вони вже готують свої штурмові підрозділи з повітряно-десантних військ. Це 98-ма їхня бригада. Скоріш за все, це буде залучені 217 331-ї повітряно-десантні полки. Тобто такі штурмові групи вони вже готують. Ну і скоріше за все, також вони будуть пробувати збільшити свій контингент, який знаходиться на нашому відрізку. До кінця травня, можливо, вони сюди докинуть декілька тисяч для того, щоб посилити тиск на наші оборонні рубежі. Зупиняти такі удари ворога переважно дає можливість саме артилерія, снаряди, артилерійські засоби. Ви представляєте саме артилерійську бригаду. Як загалом зараз виглядає і контрбатарейна боротьба на вашому напрямку, на вашому відрізку фронту, зважаючи на ту різницю в кількості боєприпасів, яка, очевидно, і зараз залишається актуальною, ця різниця. Однак деякі, я бачив, наші військові з різних артилерійських підрозділів навіть публічно до останніми днями написали, що снарядів стало трохи більше, скажімо так, обережно написали вони. Є чим по ворогу бити, стріляти. Яка загалом ситуація з того, що можна озвучити от в районі саме Донеччини, в районі Часового Яру? Ситуація у нас залишається складною. Дійсно, снарядами дещо покраще, однак їх потрібно набагато більше, тому що це витратний матеріал. За день одна гармата може вистрілювати до 200 снарядів, якщо дуже активні безпосередні дії. Якщо говорити про контрбатарейну боротьбу, то якщо брати нашу саме бригаду, то ми практично щотижня знищуємо їхні артилерійські системи, різні системи, що Д-30, що Д-20, взагалі це більше причепні, тому що на сьогодні самохідних артилерійських установок з боку росіян значно поменшало. Також ми вражаємо їхні склади з боєкомплектами, навіть пункти керування, тобто ведемо безперервну боротьбу. Росіяни з свого боку також намагаються нас вразати, але вони в цьому випадку більш задіюють все ж таки свої дрони камікадзе, це ланцети, які скеровуються БПЛА-розвідникам, зазвичай це Орлан-10. Вони намагаються нас вишукувати, і, звичайно, атакувати наші позиції, наші гармати. Однак сказати, що їм аж занадто це добре вдається, це не можна. Однак ситуація непроста. Досить таки у них теж професіонали працюють з того боку. Є
у них і частково мобілізовані, які не навчені, але є і такий осередок професіоналів, і боротьба ведеться іноді на досить такими високому рівні.